Святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет відвідав п'ятий національний молитовний сніданок, в якому взяли участь перші особи держави, народні депутати України, члени уряду, депутати парламентарів країн Євросоюзу і США, представники дипломатичних місій, релігійних і громадських організацій. Святійшого владику супроводжували патріарший намісник митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський Єпіфаній та секретар Священного Синоду архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій. Парламентські молитовні сніданки є давньою традицією багатьох демократичних країн світу і слугують місцем духовного об'єднання і порозуміння політиків та урядовців. Більше 60 років такі молитовні сніданки проходять в Конгресі США, в Європарламенті, у Німеччині, Норвегії та інших країнах. Вже 5 років молитовні сніданки в Україні відбуваються під патронатом Голови Верховної Ради України. Відкриваючи щорічний молитовний сніданок, голова парламенту Андрій Парубій сказав, що важливим є те, що не лише політики, а й керівники усіх релігійних спільнот долучаються до цієї традиції – і що Україна, особливо в час війни, демонструє міжконфесійну єдність. Разом з учасниками п'ятого національного молитовного сніданку «За мир та єдність в Україні» молився президент України Петро Порошенко. Дорога і високодостойна громада, я щиро радий бачити всіх вас на п'ятому національному молитовному сніданку. Я сподіваюся, відтепер присутність президента на такому заході стане доброю традицією. Молитовні сніданки за участю представників релігійних організацій, державних діячів, політиків, урядовців, бізнесменів є доброю і багаторічною традицією в багатьох демократичних країнах. І тепер ця традиція переживається у нас в Україні в найдраматичніші часи нашої новітньої історії. Від рук російських агресорів гинуть найкращі сини і доньки української землі. Захисники вітчизни, страждають мирні мешканці Донбасу, Криму. Сотні тисяч українських громадян з вини Кремля вимушені зараз залишити свої домівки. Нелегко і мешканцям тих територій, які межують з окупованими агресором українськими землями, які живуть в так званій сірій зоні на лінії розмежування. І ще тяжче приважній більшості тих людей, які знаходяться під окупацією. Глава держави закликав до згуртованості у справах збереження та підтримки суспільної злагоди заради європейського майбутнього нашої держави. І в таке лихоліття особливо багато людей зараз звертаються до Бога, молячи про зупинення війни. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими нарікуться, каже Ісус. Керуючись Його завітом, ми робимо все для встановлення миру на українській землі. На жаль, інші плани у агресора, в Росії. На окупованих територіях відбувається тотальне порушення прав людини, в тому числі і цілеспрямоване обмеження релігійної свободи, переслідування віруючих і утиск їхніх прав. Насамперед це стосується Київського патріархату, греко-католиків, протестантів, мусульман, іудеїв. Напади супроводжуються викраденням, побиттям, катуванням, погрозами, захопленням храмів і молитовних будинків, соціальних і реабілітаційних центрів. Нас в Україні в таких
випадках кажуть, Христа на них нема. Але інші кажуть, прости їм, Отче, бо не відають, що творять. Як ніколи важливою, зараз є позиція тих християн, які йдуть захищати рідну землю, пам'ятаючи слова Святого Письма. Ніхто більшої любові не має над ту, хто свою душу поклав за друзів своїх. І сьогодні, шановні брати і сестри, незалежно від конфесії, я дуже дякую всім за молитву за українську армію. Молитва, що читається під час літургії або молебню в дні неспокою та нашестя ворогів на державу і вітчизну нашу. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Моїсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру. Так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І в цей час країна бореться проти російського агресора. Особливо гостро зараз відчувається потреба в єдності країни заради миру, свободи, гідного майбутнього. А це може відбутися лише тоді, коли різні люди з відмінними поглядами, позиціями об'єднуються в спільній молитві до Господа за мир та злагоду на нашій українській землі. І мені приємно, що тут зібралися відомі українські та вітчизняні політики, урядовці, представники Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. І це чудова нагода для спілкування і повного порозуміння. Порозуміння християнського священника, рабіна, мули
і їх об'єднує дарована Господом земля, наша Україна, якій всі ми, незалежно від віросповідання, бажаємо миру, бажаємо щастя, розвитку. І будьмо і далі згуртованими в справах, бережимо та підтримуємо суспільну злагоду заради європейського майбутнього нашої держави. І нехай благословіння Господнє прийде в кожну родину і принесе нашому народу добробут, мудрість, взаємопомагу, терпіння і любов. І нехай принесе правду і справедливість, яка на цій грішній землі неможлива без судової реформи. І я би дуже просив всечесних отців за цю благоугодну справу помолитися. І я бажаю Голові Верховної Ради, прем'єр-міністру, народним депутатам, лідерам фракцій мудрості, мудрості і єдності. Впевнений в тому, що кожен з нас, кожен з них твердо пам'ятає про свій обов'язок перед українським народом. Ми робимо все для встановлення миру на українській землі, підкреслив глава держави. А Святіший Патріарх Філарет наголосив, що, зібравшись на молитовний сніданок, представники влади та церков найперше повинні помолитись про мир в Україні. Усі разом у спільній молитві просили Господнього благословення кожній родині, добробуту, мудрості і взаємоповаги, терпіння і любові.